До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Сьогодні о пів на третю дня відбудеться чергове судове засідання у справі вбитого курсунського журналіста, Героя Небесної Сотні Василя Сергієнка. Підозрюваним продовжуватимуть міру запобіжного заходу. Нагадаємо, попереднє таке засідання відбулося 30 серпня. Тоді апеляційний суд Черкаської області продовжив термін тримання під вартою п'ятьом підозрюваним до 28 вересня. Цю справу розглядають понад три роки. Минулого разу адвокати наполягали на зміні запобіжного заходу. Утім, апеляційний суд їх звернення не задоволив. Звинувачених у цьому злочині отримують у Черкаському слідчому ізоляторі. Тріщини в стінах та шум від вантажівок. Мешканці будинків по вулиці Пацаєва в Черкасах потерпають від цілодобового руху ваговиків. Черкасці зверталися до міської ради з проханням заборонити пересування багатотонного транспорту їхньою вулицею, але отримували відмову. Ситуацію з'ясовував Віталій Аністратенко. Рух кожної вантажівки чути в квартирі Тетяни. Жінка проживає на п'ятому поверсі. У цю кімнату майже не заходить. У нас цей транспорт тут їздить. Всі грузові, великі вантажівки, дуже великий грот. У мене дитина є 8 років, вона не може в цій кімнаті знаходитися, вона боїться постійно шуму, грохота, тут відпочивати. Окрім шуму, вантажівки наносять і матеріальні збитки. Алла Демиденко проживає в приватному будинку по вулиці Пацаєва. Це була у нас дитяча кімната, але ми винуждені були дитину переселити звідси, тому що дуже шумно в кімнаті і йдуть тріщини по стінах. Фундамент укріплялись, що могли робили, але це не дає ніякого результату. Така проблема виникла тоді, коли вулицю Героїв Холодного Яру, призначену для руху багатотонного транспорту, закрили на ремонт. Натомість дозволили йому їздити вулицею Пацаєва. Власне, та дорога є для вантажівок, бо іншої дороги для вантажівок в місті Черкаси немає на сьогоднішній день. Зі слів Сергія Отрешка, ремонт вулиці Героїв Холодного Яру, колишньої Першотравневої, планують завершити до кінця 2019 року, якщо міська влада, приймаючи бюджет наступного року, виділить на ремонт вулиці 40 мільйонів гривень. Першотравнева і так передбачена для руху вантажного транспорту, і з огляду на це вона і була в свій час побудована і ремонтується з огляду однозначно на рух великовагового транспорту. Якщо ремонт завершиться, то тоді ми зможемо заборонити рух вантажного транспорту по вулиці Пацаєва. Да. Жителі по вулиці Пацаєва відмовляються чекати і вимагають від влади у найкоротший термін заборонити рух вантажівок по вулиці Пацаєва. Якщо влада не відреагує, ми вийдемо з акцією перекриття дороги, тим самим будемо змушені перекривати дорогу, аби великовантажний транспорт не рухався по цій вулиці. Віталій Аністратенко, Максим Шевченко. Новини. Сьогодні, 24 вересня, біля палацу Щербини, нині це РАЦ, стартує новий формат екскурсії від громадської фундації «Промолодь» – «Free Walking Tours» від Черкаси англійською. Стартує він о 17.00, проведе екскурсію містом волонтерка Анастасія Пушна. Дівчина рік прожила у США, своїми знаннями англійської та історії міста поділиться з усіма охочими. Участь безкоштовна, але організатори вітають фінансову підтримку проекту. І це була остання інформація. Наступний випуск дивіться о пів на дев'яту. Побачимось.